Не секрет, що зараз багато дискусій на тему нової української школи, хто винен у тому, що реформа іде не так. Багато об'єктивних, суб'єктивних причин. Потім освітні втрати. Хто винен, чому учні не вивчили, не довчили, не знають. Роль учителя в сучасному світі, роль учителя і його соціальний статус. Багато-багато інших питань. Оце і спонукало не просто скаржитися на гірку долю, а почати щось робити, спілкуватися. Аби обговорити нагальні питання у сфері надання освітніх послуг, поділитися досвідом та методикою навчання школярів та нюанси нової української школи та поспілкуватися з профільними спеціалістами, в Хусті започаткували проєкт, що носить назву «Освітній четвер». Освітній четвер – це ініціатива для вчителів і про вчителів, але згодом, як виявилося, не тільки для вчителів, а й для освітян від закладів дошкільної освіти до закладів вищої освіти. Про що освітній четвер? Щочетверга о 19:00 ми виходимо в онлайн. У вівторок ми оголошуємо гостя, який буде присутній в ефірі. Гостем зазвичай у нас є не тільки фахівець, не тільки презентація професії як такої, а насамперед це особистість, яка спілкується на теми освіти і не тільки. Проєкт набув всеукраїнських масштабів та дистанційно об'єднав вчителів з усіх куточків країни. Близько 500 учасників мають можливість поспілкуватися у колі колег. Таким чином ми показуємо, що освіта – це не лише управлінська вертикаль зверху вниз, і вчителі – це безпосередні виконавці. Це зовсім не так. Освіта – це дуже велика, розлога, всеосяжна, я б сказала, горизонталь, яка теж може приймати рішення, може впливати на ці рішення. І найкраще – робити це через живе спілкування, через обговорення. Щотижня освітню зустріч проводять у четвер о 19-й годині. Як розповідає авторка проєкту, час обирали позаробочий, аби кожен охочий міг долучитися та стати учасником обговорень. Спеціально ми проводимо освітній четвер у неробочий час з кількох причин. Перше, учителі можуть послухати діалог гостя і модератора як фон. Наприклад, увечері займаєшся справами, от вчителі зазвичай зошити, можуть увечері перевіряти, чи, можливо, вечерю готують і слухають спілкування на освітню тематику. Можна брати участь безпосередньо під час прямого ефіру, маючи можливість у чат поставити запитання. Вчителі мають можливість ставити запитання у відкритому чаті, який модератор зачитує запрошеному експерту. У прямому ефірі ми спілкуємося з людьми, які, можливо, так не зовсім правильно сказати, але все ж таки скажу, які дуже близько стоять біля реформ, біля різних законодавчих ініціатив і мають можливість пояснити нам, учителям, які знаходяться на горизонталі сучасної освіти, чому відбувається саме так, а не по-іншому. А ми, вчителі, можемо висловити своє бачення розвитку освіти в Україні і потім згодом напрацювати ряд проблем і, відповідно, звертатися з ними вже безпосередньо до законотворців. Гостями освітнього четверга стають спеціалісти у сфері освіти, які дотичні до створення підручників, складають НМТ та є авторами освітніх реформ. Гість у нас був Андрій Панченков, засновник і креативний директор платформи «Освіта.UA», а також безпосередній розробник тестів української мови та літератури ЗНО минулих років. Зараз вже він цим не займається. Потім в нас була надзвичайно цікава письменниця, оригінальна жінка Марина Павленко. Оце вона провела такий тренінг своєрідний. Для У мене більша аудиторія – це жінки, бо освіта от переважно має жіноче обличчя. От гендерна така нерівність, скажімо. Далі в нас
був професор Юрій Іванович Ковбасенко, співавтор книжок. Ну, в нас науковим редактором виступає надзвичайно цікава, харизматична особистість. Також на конференції учасники мають можливість отримати призи, виконавши певні умови або відповівши на питання від пані Олесі чи експерта. Найбільше цікавлять учителів питання нової української школи, зокрема у 5-7 класах. Освітні втрати, розвантаження програми, можливо, вилучення деяких тем, на яких немає надбудови в наступних класах. Аби стати учасником освітнього четверга, вчителі, педагоги та викладачі вищих навчальних закладів мають заповнити Google-форму, де потрібно відповісти на 3 запитання. Потім модератор надсилає посилання на конференцію. У вівторок на моїй сторінці у Фейсбуці і в Інстаграмі я публікую і в телеграм-каналі «Освіта» публікую оголошення, що в четвер у нас такий гість. Зареєструватися можна в такій Google-формі, заповнивши там 3 питання і поставити запитання за бажанням, не обов'язково, по-різному. І все. І потім ми вам надсилаємо на пошту покликання на приєднання, це на платформі Zoom. І більше нічого не потрібно. Дуже просто. Головне, каже Олеся Калинич, вчителеві розвиватися не лише як спеціалістові, а й як особистості. Адже однією з основних мотивацій для вивчення того чи іншого предмету для учня є його вчитель. Освіта – це особистості. І кожна особистість формує дитину. Бо наші діти навчаються насправді не в учителів української мови, літератури, математики, біології. Вони навчаються в конкретної Марії Петрівни, наприклад. Вони шанують, наприклад, Петрик чи Марійка шанують цю вчительку чи вчителя. Предмет через вчителя. Так, насправді так і є, через особистість. Освітяни спільно навчаються та удосконалюються заради учнів.